Поліцейські Чорткова розкрили замах на вбивство та розбійний напад. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в області. Поліцейськими Головного управління в Тернопільській області та Чортківського відділення проведена спецоперація по затриманню двох злочинців, які на території міста Чортків вчинили розбійний напад та замах на вбивство громадянина України та заволоділи 85 тисячами доларів США. Підозрюваним виявилися двоє молодих людей. Один – уродженець Запорізької області, який вже декілька років проживає та займається підприємництвом у Чорткові, та його спільник – житель Оришківців Гусятинського району. У Чорткові розповідають, що місцевий 29-річний бізнесмен чимало заборгував своїм знайомим, тож мотивом злочину могли стати тільки гроші. Сам підозрюваний на це відповіді не дає. До вчинення цього злочину залучив мешканця Гусятинського району. Разом з ним під час зустрічі запросили потерпілого в автомобіль і коли побачили кошти, намагалися задушити його металевим тросом, який придбали напередодні. На щастя, потерпілому вдалося вирватися, однак злочинці заволоділи його грошима. Після скоєння злочину нападники одразу поїхали в місто Коломия, де мали намір переховуватись. Однак в даному місці вони не знайшли собі місця, де б могли переночувати, і повернулися знову в Чортківський район, в одне із сіл. Тобто це вони поїхали до родича одного з нападників. В цьому місці вони розділили викрадені ними гроші, а також залишили автомобіль, на якому приїхали до місця скоєння злочину. В подальшому даний автомобіль вони попросили родича, щоб він його спалив. За 7 кілометрів від населеного пункту в полі поліцейські застали дотліваюче заднє колесо іномарки. Машина згоріла вщент. У цей час 29-річний чортківчанин був ще в бігах, а його спільник, впевнений, що про нього поліцейським нічого не відомо, спокійно ходив вулицями рідного села. Робота щодо розкриття цього резонансного злочину була настільки оперативною та масштабною, що правоохоронцям вдалося не допустити виїзду за кордон одного з підозрюваних. Злочинці на протязі 3 днів практично побували у половині регіонах України, але завдяки спланованим слідчим і розшуковим заходам вдалося їх затримати на території Вінницької області, іншого на території вже Тернопільської області. В основу кримінального провадження, розпочатого щодо зловмисників, лягло 2 статті Кримінального кодексу. Замах на вбивство з корисливих мотивів, частина 2, пункт 6 статті 115 Кримінального кодексу України, та розбійний напад, спрямований на заволодіння майном в особливо великих розмірах, частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Нині 29-річний чортківчанин та його спільник арештовані. Редактор